Джавеліни за донат. Чернівецькі благодійники активно збирають кошти для ЗСУ. Купують та доставляють автомобіль для військових. Віднедавна, аби залучити до благодійності ще більше українців, місцеві активісти відкрили аукціон у соцмережах, де можна виграти найрізноманітніші трофеї з передової. Максим Берник бачив лоти і розкаже, що можна отримати за внесок у перемогу України. Нагадую, що є отакий от гарний тубус від трьох топорів американських з таким гарним малюночком. За саме великий донат віддаємо. От, але є ціль – 150 тисяч гривень зібрати на потреби передової. Так, у соцмережах людей заохочує донатити Євген Косов. Велику аудиторію хлопець та його друзі використовують заради доброї мети – зібрати гроші на автомобілі для наших військових. Тим, хто заплатить найбільше, дарують трофеї з передової. Хлопець зізнається, ідею подарували військові. Хлопці з передової кажуть, у нас є багато приколів, може хочете, будете це розігрувати, робити аукціон, і вам це допоможе збирати більше коштів, щоб допомагати нам. Використані кейси та снаряди часто самі розмальовують та підписують, аби створити унікальні лоти. Якщо ж місця в домі для таких аксесуарів немає, можна придбати сухпайки українських військових. Євген Косов зізнається, найбільший донат отримали нещодавно – 19 тисяч гривень за цей американський боєприпас. Наразі у нас є отакі от прикольчики, це подарунки від наших військових з передової, дуже різні лоти від стуган до снарядів три топора, так сказати, американської гаубиці і багато іншого. Минулого року Євген разом із друзями-благодійниками передали українським воїнам понад 60 автомобілів та іншого приладдя. Активісти запевняють, заохочення у вигляді таких подарунків неабияк допомагають швидше збирати гроші. Щоб задонатити і отримати трофей з передової, варто лише зайти в Інстаграм і знайти сторінку Євгена Косова або його команди на проценті. Максим Берник, Ярослав Боячок, чернівецький репортер, телеканал Сі4.